Цього року фестиваль «Червона рота» відзначив свій ювілей. До 30-ї річниці чернівці готувалися майже два роки. У 1989 році у столиці Буковини відбувався перший фестиваль «Червона рута». Свято української музики тоді контролювало КДБ, міліція та Компартія. Українська пісня була заборонена. Та, що відбувалося, це була революція. Вже ми не будемо говорити про ту подію, яка тоді була, і чим завершувалося для людей, навіть не для тих, хто організовував і виступав на сцені, а для звичайного глядача, який хотів почути українську пісню і потрапити на цей фестиваль. А ми знаємо, яких обшукували, як вилучали, яких лупцювали. І тому це був прорив, прорив української свідомості, прорив української пісні. І 30-ту річницю фестивалю «Червона рута» у міській раді обіцяли відсвяткувати гучно. Ювілейний фестиваль «Червона рута» знову проводиться в Чернівцях. Це була, скажімо так, був довгий шлях. Майже більше близько двох років ми працювали, проводили такі різні заходи для того, щоб сьогодні чернівці могли зустріти гостей з усієї України. Так сталося, як гадалося. В культуру залізла політика. І через якісь політичні моменти чула якийсь такий фідбек незрозумілий про те, що щось не вдалося, що щось провалилося. Ми надали всі мистецькі майданчики, філармонію, театр, літній театр, все, чого просили. Фестиваль проводили за підтримки міської ради та облдержадміністрації. Обласне управління культури виділило 150 тисяч гривень, а через міське управління культури на «Червону руту» пішло 575 тисяч гривень. Обласної державної адміністрації було виділено 130 тисяч, міською радою десь в межах 500 тисяч. Наші кошти пішли переважно на рекламну продукцію. Це бігборди, сітілайти, майки з емблемою «Червоної рути», косинки, прапорці. ОДА лише перерахувала гроші за рекламу. Тому що друкували на плакатах, Віра Микитівна не знає. Річ у тім, що на афішах вказували, що концерти проходитимуть у літньому театрі. Та 18 вересня ця концертна зала була зайнята іншою артисткою. Напевно, треба було більше працювати командно, власне, з самій дирекції, більше проводити репетиції, більше синхронізувати ті події, які відбувалися, тому що було багато змін у самому проведенні перебігу фестивалю. Люди не завжди могли зорієнтуватися, що на якому майданчику відбувалося. Через брак реклами 30-річчя «Червоної рути» залишилося поза увагою чернівчан. Були на цьогорічній «Червоній руті»? Ні, я був на «Червоній руті» 30 років тому. Цього року не було. Прощайте, я не був. Ні, не була. Щодо відкриття «Червоної рути» Юлія Савтенко запевняє, підвела погода. Це був літній театр, і якраз таки контрастова погода, було дуже зимно, але зал не був порожній. Із гала-концертом не вдалося все, що запланували. Кажу відверто, що у нас гала-концерт мав бути на центральній площі. Але він не вдався не того, що хтось не спрацював, а того, що не виділені кошти. А проводити аби як, я не могла. Люди вважають, що українську музику треба відроджувати та розвивати. Її треба розвивати, тільки не треба нею нікого гвалтувати морально, як це зараз робиться. Оце така насильницька, недобре. Людина сама повинна дозріти до чогось. Я перший день в Україні. Я повинен почути українську музику перед тим, як казати щось.